Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас друга серія. Будемо фарбувати привода. Ми вже їх розібрали. Розпочнемо з мого. Славик мішає фарбу. У мене буде отакий колір. Фарбу ми брали от такої фірми. Видно, не видно. Ядрений колір. Елементи, які ми будемо фарбувати. Зараз розмішаю Славік фарбу. Доведемо до якоїсь консистенції, напевно, нормальної. Доведемо до пуття її. І попробуємо. Блін, п'ятий раз ти вже розбираєш то. Ми докрасимо то сьогодні, будеш п'ята ранку. Давай по новой, Міша, все хуйня. Давай по новой, Міша, все хуйня. Ну що, включаємо музику? Давай музичку. Ну що ж, з фарбуванням, з горем пополам ми з Вестом закінчили. Довгий це був процес. Тяжкий, довгий. Ми вчилися користуватися аерографом. Можливо, не за призначенням його використовували, як його? Як пульверизатор. І, в принципі, вийшло таке не найкращий результат в плані, хто там фарбує, бо є певні... Моменти. І взагалі в оригіналі мала бути зовсім інший колір, мав бути такий ядерний зелений, але вернувся до золотого, те, як я хотів на самому початку, бо все-таки знайшли таку фарбу, яку треба, а зелена, на жаль, не лягала добре. І я, в принципі, задоволений. Комбіновка з таким танівським кольором мені, в принципі, подобається. І от маємо дві такі моделі, подібні на, можливо, чули Honey Badger, така модель ПДВшки. От. Теж ми поставили тут сам модератор, такі гушики коротенькі, щоб залишити. Це від страйкбольного магазину ASG.net. З Волині хлопці нам підігнали дуже швидко їх. Теж мають багато різних штук для страйкболу. Там кинемо посилання під відео. Посилання ми на них лишимо. Ну, от загалом так вони будуть виглядати. Не знали, чи не хотіли вам показувати, але, ну, як то кажуть, все не мали стримання. Отак воно буде в кінечному результаті. В наступній серії дивіться, як ми будемо тюнити їх всередині, бо вигляд одне, а перформанс – це зовсім інше. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, чи цікаво вам такі рубрики. Будемо розвиватися. Френк, попроси їх, щоб підписались на канал і поставили лайк. Нехай не жмуть той лайк. Для них стараєшся, правда? Як ви підпишетесь і поставите лайк, ми дозволимо Френкові з'їсти корм. Так? Можна? Можна?